Так, родина Курчів щодня підіймаються сходами на 6-й поверх з дворічним сином і дитячим візком. Два рази на день. Ми в обід і під вечір спускаємося, піднімаємося. Це так, як ви бачили. Ліфт вже другу неділю не працює. Ходимо. Два тижні тому в цій і в сусідній дев'ятиповерхівці ліфтова компанія відімкнула підйомники. На 7-й етаж ходю з паличкою. Все. Що, ліфт не працює. Болить нога після операції, все з бандажом ходю. Що зробиш? Чому не працюють 7 ліфтів, мешканці запитали у керівника ліфтової компанії. Той каже, через відсутність договорів з ОСББ. 30 листопада останнім листом ми попередили, що якщо ви не перезаключите договір на технічне обслуговування ліфтів, з 1 січня обслуговування припиняється. І ми припинили обслуговування. Ліфт – об'єкт підвищеної небезпеки, ми не маємо права просто прийти і працювати. Чому голова ОСББ не підписав договір на обслуговування ліфтів, питаємо телефоном. Адже збори мешканців чоловік проігнорував. У мене немає, у мене ж вихідний, у мене свої плани, я без вихідних працюю і так, і днем, і ночі. Договір складений і діяний. Пролонгації він не потребує, тому що це не грузоперевозки, все не проче. І якщо була б пролонгація, просили, так, як по закону, да, то треба було б за місяць його, ми б сіли позгодили. Але там чітко настроєний, і люди сказали, туди безполезно ходити. І достукатись до керівника ОСББ люди не можуть, хоча окрім ліфтів мають ще претензії. Чоловік же категорично відмовляється зустрічатися з людьми і пояснювати свою позицію. А бухгалтерка учиняє конфлікт. Повідомили, що тут собрання людей, збори, що тут конфліктні ситуації, які-то проходять. Тут нема конфліктів, зовсім нема конфліктів. Люди мирно стоять. Упорно не хочуть звітувати про свою роботу. І вони рахують, що вони царі і не знаю хто. Ви бачите, як звертається бухгалтер головний, як вона звертається до людей. Мешканці багатоповерхівок зрозуміли, спокійно питання з правлінням ОСББ вирішити не вдасться. Єдиний шлях – ініціювати переобрання голови. Коли не витримуємо, то беремо коляску віддільно, малого віддільно, стараємося, щоб він теж приймав участь в фізпідготовці. Надіємось на краще. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.